Італія. Така відома і туристична, здається, що у ній є все. І з туристичної точки зору це однозначно так. Я проїхав 6000 кілометрів по цій країні, щоб побачити та показати вам побільше. Розкішні сходи сонця на морі, чарівні заходи сонця в горах, вражаючі храми, вежі і просто цілі міста. Я пішов на курси приготування піци на батьківщині піци у Неаполі. Попрацював день на оливковій фермі, щоб показати вам, як виглядає справжня оливкова олія. Вийшов на кілька гір з найкрасивішими видами. Покажу найбільше озеро Італії, найглибше озеро Італії та, на мою думку, найкрасивіше озеро Італії. Заїдемо у найстаріше місто у Європі, містечко з гри Assassin's Creed та мультика Лука, і навіть покажу 3 додаткові країни. І ще багато-багато всього. Тож заварюйте чайок, беріть смаколики і починаємо. А почнемо ми з Венеції. Це одне з найвідоміших міст Італії, Європи та й взагалі, мабуть, планети, яке славиться своїми каналами, мостами та гондолами. Воно справді дуже красиве та сильно відрізняється від звичного уявлення про міста. Звісно ж, в першу чергу це завдяки каналам та відсутності машин, автобусів та будь-якого неплавучого транспорту. Тут заборонені навіть велосипеди. Тобто переміщатись можна виключно на своїх двох або човнах, катерах, гондолах. Досить незвично було бачити, як функціонує місто без машин. Поліція, швидка та пожежники на човнах. Доставка продуктів на човнах. Вивіз сміття теж на човнах. Для добирання на роботу є приватні човни або побільші кораблі. А от інстаграмні гондоли – це на 99,9% туристична замануха, яка коштує як 10 смачнющих неаполітанських піц. А якщо у вас є давня мрія, чи просто хочеться зробити гарні фоточки з гондоли, але тратити 100 євро не дуже хочеться, то є один класний варіант, як зробити це всього-навсього за 2 євро. Треба шукати гондольські зупинки, але з додатковим написом «Трагетто». Це італійською переправа. Як ось ця станція Святої Софії. Далі платите 2 євро і насолоджуєтесь переправою через річку тривалістю десь 2 хвилини. Небагато. Але я бачив десятки інстаблогерш навіть в несезоні, які встигали чуть не цілі фотосесії провести за цей час. Уточню, що зараз я говорю саме про історично-туристичну частину Венеції. Це всього кілька островів, але є ще материкова Венеція, а також більше 100 додаткових островів, про які більшість, мабуть, ніколи й не чули і не бачили. Це досить давнє місто, яке свого часу було містом-країною чи республікою. Історично вони були потужною торгівельною державою, завдяки своєму розташуванню та морській армії. У свої найкращі часи вони займали набагато більші території. Але 1100 років успіху, незалежності та розвитку цієї республіки закінчились, коли вони програли кілька битв Османській імперії та Іспанії, а трошки пізніше Наполеон закінчив цю справу. Сьогодні Венеційський порт з натяжкою входить у десятку найважливіших у Італії, і то тільки завдяки туризму. Та безлюдність, яку ви зараз бачите на екрані, дуже рідкісна тут. Я приїхав сюди в максимально нетуристичний час, коли вже закінчилось літо-осінь, але ще не почався зимово-різдвяний сезон. Взагалі населення Венеції трошки понад 250 тисяч, але саме туристичної частини менше 50 тисяч. На цю дрібку місцевих, на цей маленький клаптик суші сюди приїжджає 5-7 мільйонів туристів з ночівлями і ще 20-25 мільйонів одноденних. Це просто космічні цифри та співвідношення. Відповідно, вплив туризму на місто є, м'яко кажучи, вагомий. Якщо в цифрах, то це приблизно 70% напряму від туризму, ще 10-15% від продажу товарів у магазинах, в першу чергу, звісно, туристам, і ще 5% продажі різних витворів мистецтва. Тобто сумарно майже 90% економіки тримається на туризмі. Можете собі уявити, як це місто фінансово страждало під час ковідних обмежень. Їх перевага перетворилась на їх же недолік. Тепер з одного боку місто не може існувати без туризму, а з іншого туристів забагато. І це теж шкодить. Влада міста навіть вирішила ввести плату за в'їзд ще 2020 року, але через ковід відклалось і перенеслось на 2024 рік.
Тож цього року вони спробували стягувати платню у розмірі від 5 до 10 євро за день, від квітня до червня по вихідних. Це такий пробний проєкт, який їм сподобався, і у 2025 році планують ввести його повністю на весь сезон з квітня до жовтня. І тоді Венеція стане таким першим повноцінним справжнім містом, яке введе якусь платню за вхід у світі. А витрачати гроші їм, звісно, є на що. В першу чергу це різні інновації у галузі дамб та інших речей, пов'язаних з уникненням затоплення міста. Адже кожного року місто все частіше затоплює, море ще вище піднімається, і Венеція від цього надзвичайно страждає. Тому вони виділяють просто мільярди доларів щороку на пошуки рішення своєї проблеми. Італія загалом страждає від глобального потепління у, мабуть, всіх можливих поняттях цієї фрази. Одні регіони через це затоплює, інші висушує, урожаї падають, пожежі частішають, льодовики тають. І ще багато подібного. Але про це я розкажу трошки згодом. Взагалі, це справді унікальне місто, як мінімум з інженерної точки зору. Адже деякі з цих островів цілком і повністю є створені людиною, а решта є як мінімум модифіковані. Оригінальні острови, які були у цій затоці, зовсім не підходять до життя і не витримали б навіть маленькі хатки. Тому вони використовували деревину з Хорватії, обробляли її та забивали в те болото, яке тут було. Забивали достатньо глибоко, щоб воно затримувалось у більш твердих шарах землі, а не на поверхні болота. Зверху насипали додаткову землю з материка, і це все діло утрамбовували шаром дощок і тяжкого каміння. І через вибір правильних порід дерева та правильну обробку в поєднанні з тим, що дерево занурене під воду та ізольоване від кисню, цей дерев'яний фундамент може стояти століттями. Наскільки довго передбачити важко, але є чимало будівель, які стоять на подібних фундаментах вже далеко поза 1000 років. А вже зверху будували свої будівлі. Цікаво, що у Венеції не було мостів понад 500 років функціонування міста. А першим став міст Ріалтон, який зараз є найпопулярнішим серед туристів. Перед ним була понтонна переправа, потім пробний міст. Але цей, який ви сьогодні можете бачити вживу, стоїть вже понад 400 років на 12 тисяч дерев'яних стовпах. А вже потім з'явились сотні інших мостів від маленьких кам'яних до більш таких солідних. Головним районом міста вважається Сан-Марко, де є музей, площа і базиліка Святого Марка, який є покровителем цього міста. Це досить така масивна будівля, збудована у візантійському стилі, що відрізняє її від більшості храмів у Італії. Ось цей лев з книжкою називається Левом Святого Марка і є гербом міста ще з середньовіччя. І навіть гасло міста за часів Венеційської республіки було «Віва Сан-Марко». Одним словом, поважний чоловік у цих краях, чиї мощі торговці викрили у Олександрії і привезли сюди. Сама архітектура досить вражаюча, але по італійських рамках це ще далеко не топово, тому довго зупинятись не буду. Лиш покажу, що по підлозі пішли тріщини, а колони нахиляються через нестабільну землю. Але нагадаю, що все це тримається на дерев'яних балках. Ну і якось так заведено у Італії, що поруч з визначними церквами вони будували вежі, які зараз використовуються туристами як оглядові вежі. Я взагалі не дуже люблю ходити на подібні вежі, бо зазвичай це дорого і вид зверху не надто вражаючий, з дрону набагато краще. Але у Венеції дуже строге регулювання з цього питання, і я не зміг отримати дозвіл на польоти тут. Вид з вежі, як і очікувалось, не вражаючий, але краще, ніж нічого. До речі, ця вежа трошки нахилена. Ось є ще одна, де краще видно нахил. Це, звісно, не Пізанська вежа і її кут, але і ту я скоро покажу. А тут хотів лише звернути увагу, що нахилені вежі – це взагалі поширене явище у Італії. Я бачив десятки таких і лише у Флоренції одну пряму. Хоча я не отримав дозволу, але наступного ранку я зустрів хлопців, які змогли собі такий порішати. Самі кадри не вражаючі, бо погода не ахті. Але дрон вражаючий. Я раніше не бачив таких вживу. В них таких 2 на випадок, якщо щось станеться з першим. І в сумі 2 валізки коштують десь 50 тисяч євро. Я десь 2 годинки балакав з цими флорентійцями, які виявились професіоналами. Вони знімали дронові кадри для всіх відомих брендів, які я чув і не чув. Lamborghini, Bentley, Louis Vuitton, серіали «Гра престолів» та «Паперовий будинок», дуже багато кадрів для National Geographic та багато різних подій голлівудських зірок. Самі кадри вони мені, звісно, не дадуть, так як подібні коштують сотні євро, а також це ще є фрагмент з якогось там індійського болівудського фільму. У мене найкрасивішим кадром з цього міста є ось цей. Але, звісно ж, найкраще я залишив на десерт.
До речі, щодо десертів. За півгодини від Венеції є місто Тревізо, або Тревізо, у якому винайшли відомий італійський десерт тірамісу. Взагалі, в ідеалі було би говорити про тірамісу з цього закладу. Адже саме в цьому закладі, у якомусь 1972, здається, році, офіційно вперше приготували тірамісу. І вони навіть мають різні відзнаки, що ось саме вони офіційно винайшли цей десерт. Їхня рецептура найоригінальніша, найправильніша від всяких міністерства культури, міжнародних асоціацій і всього-всього можливого. Але, на жаль, сьогодні вони закриті, а я не маю ще одного дня, щоб показати вам саме цей заклад. Але піду у інший заклад у цьому ж місті і теж з дуже хорошою репутацією. До речі, з італійської тірамісу перекладається щось як підбадьормене. Це через складники, адже там входить така нормальна порція кави і цукру, що зазвичай підбадьорює. Якщо детальніше, то туди входять бісквіти як основа, яйця, цукор, трошки вина або лікеру, багато сиру маскарпоне як крем і 1 або 2 шоти сильного італійського еспресо. Це все настоюється у холодильнику і подається переважно у різних скляних формах. І через капельку алкоголю і повноцінну порцію кави цей десерт заслужено тримає назву «Підбадьор мене». Дуже смачно, але давайте вертатись до Венеції. Звичайна кухня Венеції – це в основному морепродукти, навіть на піці. Хоча, звісно, у ресторанах можна купити все, що завгодно з усіх кутків Італії. Але щоб говорити про їжу, треба поїхати на південь Італії. А тут, на півночі, більше гори, архітектура та щось таке більш високе, як, до прикладу, музика. В Венеції народився Бартоломео Крістофор, який винайшов піаніно. Сама Венеція славиться своїми карнавалами з костюмами та масками, а італійську мову взагалі називають мовою західної класичної музики. Італійський монах Гвідо д'Ареццо ще 1000 років тому винайшов нотний стан, а у 16 столітті у Венеції виготовили друкарські станки, які допомогли стандартизувати та поширити сучасні нотації. Ще тут винайшли багато музичних визначень, таких як опера, соната, концерт, ну і інші. Тому можна сходити у оперний театр, чи зачасту у церкву, на концерт, у якому будуть грати 4 сезони Вівальді, який, до речі, народився тут, у Венеції. Так, концерти тут проводяться не тільки у оперних театрах, а і у церквах. Цей самий Вівальді велику частину свого життя пропрацював в ось цій, наприклад. Також у Венеції був відкритий перший публічний оперний театр, який виглядає зовсім непримітно, але він тут, всередині. А під ось такий вечірній дощовий настрій давайте перейдемо до наступного міста. Точніше, навіть 2 міст. За 30 днів у Італії мене, звісно ж, накривало дощем і не один раз. Перше на самому початку поїздки. Тому я поїхав познімати щось, що мені було менш цікавим. Міста Верона та Болонья. Це такі міста, які класні і цікаві, але від сили на 2-3 годинки. Якщо б ці міста були не в Італії, а десь умовно в Україні, то це було б, мабуть, найтуристичнішими містами. Але тут це просто ще 2 давніх, красивих та історичних міст, які не сильно виділяються на фоні інших. Почнемо з Болоньї. Це місто називають «Ля Дота, ля Граса, ля Роса» або «Освічені, товсті та червоні». Почнемо з червоних. Так це місто почали називати через теракотові або, простіше кажучи, червоні дахи. Мені вдалося виловити кілька секунд, коли дощ не падав, і я зміг злетіти дроном. Але хмари і туман не дуже дають можливість це показати. Ну, повіримо на слово. Освіченими вони є завдяки славі свого університету. Він не є якимось примітним зовні, але має багато визначних випускників. Та, що не менш важливим, є найстарішим діючим університетом у Європі і другим у світі. З великого списку студентів найвідомішими є, мабуть, Петрарка, Микола Коперник та Данте Аліг'єрі. Цей університет вже скоро буде святкувати своє 1000-ліття, адже був відкритий у 1088 році. При заснуванні головною спеціалізацією було вивчення права, але з часом додалась медицина, психологія, філософія і так далі. Також такий термін, як «альма-матер», був винайдений саме у цьому універі. Сьогодні тут навчається 85 тисяч студентів, а населення міста трошки менше 400 тисяч. Тобто майже кожен 4-й мешканець міста – студент цього університету. Болонья є містом-побратимом з Харковом. Але крім великої кількості студентів, яка у Харкові була до приходу нечистот з боліт, у цих містах більше нічого спільного. Тут навіть немає лавочок, смітників і красивих парків.
Зате у цьому місті є один досить незвичайний ЮНЕСКО-об'єкт, який теж пов'язаний зі студентами. Це ось такі аркади, або портики. Кількасот років тому у середньовічну Болонью з'їжджалось багато людей, щоб вчитись, а житла не вистачало. От вони й придумали будувати такі продовження до будинків. Таким чином створювалось кілька житлових поверхів, але при тому не зменшувалась прохідність вулиць. Така тенденція збереглась, і зараз у місті є більше 60 кілометрів таких портиків. І тепер це просто як альтернатива тротуару. Ніби та сама територія, але під накриттям. Що було дуже доречним у таку погоду. О, і тут, як бачите, є нахилена майже пізанська вежа. А товстими вони називаються, очевидно, через їжу. Насправді, болонійці не виділяються пишністю, але поїсти люблять. Це місто є столицею області Емілія-Романія. А цю область, чи адміністративний регіон, якщо по-місцевому говорити, часто називають Food Capital of Italy. Харчова, їжева, столиця їжі Італії. Одним словом, я не знайшов, як перекласти це на українську мову. Але Food Capital, думаю, всім зрозуміло. Тут винайшли сир пармезан, а він є навіть більш поширеним, ніж моцарелла. Також прошуто, соус болоньєзе і ще декілька десертів та багато різних вин. Мене ж зацікавила лазанья. Відповідно до інтернету, це традиційна недільна сімейна страва. Виглядає дещо сумнівно, але у італійській кухні не треба сумніватись. В Україні все поголовно називають макаронами, і тільки у ресторанах можна прочитати слово паста. Паста – це правильна загальна назва всіх макароноподібних виробів з тіста. Це, до речі, є або найстаріший, або один з найстаріших видів пасти. Ще у давній Греції була страва лаганон, або якось так, яка описувалась як страва з пошарованих плоских листів пасти впереміжку з додатками. Пізніше римляни її перебрали і трошечки змінили назву. А перший записаний і збережений рецепт датується початком 1300-х років. До приїзду в Італію я планував назнімати багато фуд-контенту і може навіть зробити окремий випуск або хоча б блог. Але так склалось, що італійська піца є нереально смачною. І тому я просто здався їсти щось крім піци вже через кілька днів. Тому з 30 днів у Італії я не їв піцу тільки 3 дні. От одним з цих 3 був той самий день, коли я поїхав у Верону. Це місто, як і більшість італійських, виглядає в рази гірше в хмарну погоду, ніж у сонячну. Тому вживу тут все гарніше, ніж те, що я показую. Це місто називають містом любові. Ну, це очевидно. Адже тут відбувались події Ромео і Джульєтти у творі Шекспіра. Ні, це не є якісь реальні історичні події чи особи. Просто Шекспір дещо фанатів Італії. 13 його творів відбуваються у Італії, але при цьому він особисто ніколи тут не бував. Цей твір прославив Верону на весь світ, і місто вирішило підігравати захопленим туристам всіма силами. Вони виділили будинок, який назвали будинком Джульєтти. Зробили у ньому музей. Музей кому і чому, плюс-мінус нічому і нікому. Але є відома назва та, що головне, є балкон. А що ще потрібно туристам-романтикам? Мабуть, вистачило б, але вони пішли далі. У дворі є статуя Джульєтті, до якої придумали цікаву традицію. Я взагалі багато у світі бачив статуї, які треба, на щастя, потерти. Але ця, звісно, виділяється. Он як деякі ентузіасти наполірували. Ще у цьому місті є свій колізей, і досить такий вражаючий та в гарному стані. На відміну від римського, він досі деколи використовується. Правда, не для боїв, а для різних концертів. І загалом це просто красиве містечко з красивими мостами, старою стіною, кількома давніми руїнами, пам'ятниками, базаром в центрі та десятком різних церков з різним рівнем деталізації. Мабуть, найпримітнішою є ось ця базиліка, яку почали будувати ще у 5 столітті. І у крипті під цією церквою Ромео і Джульєтта за планом одружились. Ну і звісно ж для туристів зробили могилу, де поховані Ромео і Джульєтта. Нагадаю, вигадані персонажі. Але це все класно взаємодіє між собою і справді створюється така атмосфера, у якій хочеться вірити, що це справжня історія кохання. Тому сюди знову і знову приїжджають сотні тисяч туристів, багато з яких не те що роблять пропозицію, а навіть тут одружуються. Ну а де ще, як не на могилі трагічного кохання Ромео і Джульєтти.
Особливо легко це заходить під фірмову страву цього міста – різотто амароне. Взагалі в Італії є багато різних видів різотто. Конкретно цей є веронський. Він відрізняється від інших тим, що тут його готують на місцевому вині – альмароне, або якось так. Воно дає цій страві такий колір, ну і, відповідно, смак теж. Вина дають щедро, відповідно до того, що мені сказав офіціант, приблизно 200 мл на ось цю порцію. Звісно, що, як і більшість італійських страв, таке ходиться їсти з великою кількістю пармезану зверху. Це не є якась найкраща страва в моєму житті чи найкраща страва в Італії, але це дуже смачно. Геть не смакує як рис. Взагалі рису невідчутно. І на цій веселій нотці, після страви, в яку влили 200 грам гарячого вина, перейдімо до мого улюбленого міста в Італії. Поки на екрані красивий схід сонця, попереджую, що я трохи хворів у цій поїздці. І от на Флоренцію припав період 2 днів, коли я почувався найгірше. Тому може здатись, ніби я злий чи ще якийсь коли в кадрі, але це просто результат виснаженості та простуди. Тож, це Флоренція. Батьківщина Леонардо да Вінчі, Данте Аліг'єрі, багатьох Медичі, Джелатто і Ренесансу. Почнемо знайомство з цим містом з розкішного в'юпойнта. До речі, це місце – це площа Мікеланджело. Вона більше відома як місце для заходу сонця, але, як бачите, і схід сонця тут нічим не гірший. І сюди ми ще повернемось. А зараз йдемо в центр. Весь історичний центр Флоренції – це суцільний об'єкт ЮНЕСКО, який дуже гарно збережений. Насправді, більшість старих будівель у Італії не є якось особливо гарно збереженими, як, до прикладу, у Німеччині чи хоча б у Польщі. Тут все більше подібне до Львова, а переважно навіть набагато гірше. Дуже багато красивого і давнього, але у дуже занедбаному стані. І виходить, ніби красиво, але тільки якщо у сонячну погоду і не придивлятись та не задумуватись. Але Флоренція більшою мірою є винятком з цього правила. Також величезним плюсом є гулябельність міста. До всіх цікавих місцин можна спокійно прогулятись без автобусів, трамваїв чи метро за 5, 10, максимум 15 хвилин від іншого найближчого визначного місця. Це досить давнє місто, йому понад 2000 років. Але, як на мене, найцікавіший період – це з 14 по 17 століття, або Ренесанс, більше відомий як період відродження. І так як цей позитивний період закінчився у 17 столітті, а не у якомусь там другому, більшість речей досі збереглась. Адже і Греція колись була велична, але сьогодні там можна в кращому випадку побачити руїни. В той час, як тут є ось такі екземпляри. Це Дуомо Флоренції. Надзвичайно масивна, красива і деталізована катедра. Вона є другою за величиною у Італії після Міланської. Вони будували її понад 100 років, а більше третини часу пішло саме на купол. Він досі є найбільшим куполом кам'яної кладки у світі, але на той час це було проривне досягнення у інженерії. Чуть не вся церква виготовлена з мармуру різних кольорів. Зовні є тисячі різних деталей, узорів та фігур. Просто спробуйте уявити, скільки людин-годин пішло на планування та створення цієї катедри. А ще ззовні є черга, майже завжди. Але так як вхід безкоштовний, то можна й постояти трошки. До речі, черга здавалась дуже довгою, але я десь, може, 7 хвилин від сили простояв. Всередині вона менш вражаюча, але знову ж таки купол виділяється. Ця церква особливо красива навіть по італійських ранках. У Флоренції є ще кілька церков, які не аж такі розкішні, але все одно вражаючі.
А через те, що у часи самого Ренесансу тут працювали найвидатніші художники, скульптори та архітектори у історії, у цьому місті є дуже багато безцінних експонатів просто у церквах. Ну або якщо не самих експонатів, то як мінімум могили визначних осіб. В цій базиліці Святого Лоренцо поховані майже всі визначні представники сім'ї Медичі. Дуже впливова родина банкірів, які по суті керували цим містом багато років та які спонсорували дуже багатьох митців та інженерів. А серед них і Донателло, поруч з Козимо де Медичі, який спонсорував його роботи за життя. А ось базиліка Санта-Кроче. Я не впевнений, чи ця церква взагалі використовується як церква зараз, чи це просто такий собі зал слави Флоренції. Тут похований Галілео Галілей, Мікеланджело Буонаротті, Данте Алігєрі, Ніколо Макіавеллі і ще з 20 визначних людей. Також недалеко є ще одна церковка, де похований не менш відомий та визначний Амеріго Веспуччі, картограф, в чию честь названі материки Америки. Певний період свого життя тут також жив і Рафаель. Ну і, звісно ж, лідер цих черепашок-ніндзя Леонардо теж жив і творив тут. Він, по суті, і народився тут неподалік, у селі Вінчі. Тому і називався він Леонардо з села Вінчі. Сьогодні це село є частиною флорентійського метрополітену. Тому можна, хоч і з натяжкою, але сказати, що він тут і народився. Але сказати, що працював тут, можна і без натяжки. Він почав свій шлях митця саме у Флоренції, як учень Андреа Вероккіо. А пізніше, як інженер, проводив різні досліди та придумував всякі винаходи під патронатом родини Медичі. З історичних осіб середньовіччя да Вінчі мені найбільш цікавий, тому я навіть сходив у музей, присвячений йому. Загалом це людина, яка випередила свій час, на багато сотень років. Він і собі спроєктував різні літальні апарати, і такий дерев'яний середньовічний танок, і підводні човни, і просто купа всього. У музеї ж є багато різних інтерактивних модельок, але від сили на 10 хвилин. Якщо чесно, то це не вартує тих 10 євро за вхід. Місто дуже насичене храмами та галереями. Є кілька палаців, які тепер музеї. Як, до прикладу, палац Веккіо, який свого часу належав родині Медичі. Оригінально цей палац був збудований як міська ратуша у 13 столітті. Частиною палацу є також вежа, але, як я казав, у Венеції я стараюсь уникати платних веж, коли можу політати дроном. Через кілька сотень років після будівництва до влади у місті прийшла сім'я Медичі. І вирішили, що у них має бути найсолідніша хата у місті, і заїхали жити сюди. Заради справедливості скажу, що саме Медичі і зробили з цієї раніше простої фортеці теперішній палац і музей. Бо майже все, що сьогодні є всередині, було замовлене та оплачене саме родиною Медичі. Коли вони заїхали сюди, вони подумали, що якось все сірувато, і найняли Джорджіо Васарі зробити з того, що було, цукерочку. Він спеціалізувався у малюванні та фресках. Найрозкішнішою, мабуть, є зала 500. Це щось як у нас зала Верховної Ради. Їх насправді ніколи не було 500 у міській раді, але це звучало солідно і таке у них було бачення майбутнього. Серед десятка різних статуй тут є і ця статуя перемоги, зроблена Мікеланджело. Кілька різних картин та статуй, як оригіналів, так і реплік. І навіть якщо якась кімната непримітна на рівні очей, то стеля всюди є вражаюча. Є напівміфічна маска смерті або Данте Алігєрі. Тут ще є багато таємних проходів, які вони використовували для того, щоб добиратися до різних точок міста, але вони досі приховані від простих людей. Виставлено кілька креслень Мікеланджело, по яких робили головну церкву християнства у світі, а саме базиліку Святого Петра у Ватикані.
Але ось маленький спойлер. У своєму другому випуску про Італію я покажу цю базиліку вживу. А це, до речі, не картина, фотошоп чи якась вітрина зовні. Просто вікна затемнені. І у цих Медичі справді такий от вид був з дому. Також є зал географічних мап, де на одній з них є кутик сьогоденного Мордору. Що з правильною назвою? У Флоренції є кілька подібних палаців, які у свій час належали різним родинам та політичним діячам. І вони теж всі по-своєму цікаві, всі мають визначні скульптури, картини і таке подібне. Я покажу тільки цей, тому що, по-перше, він в самому центрі, по-друге, він найважливіший, а по-третє, він слугував домом для родини Медичів, яка, в принципі, є найвідомішою та такою найповажнішою у історії цього міста. Якщо колись будете у цьому місті, то раджу сходити у палац Піті. Це інша колись могутня родина Флоренції, яка була суперниками з Медичі. Але програли і в кінці кінців просто продали свій родинний палац тій самій родині Медичі. Я там був багато років тому, і він мені зайшов більше, ніж цей. Просто у цій поїздці я був дуже обмежений по часу і довелось багато чого цікавого відкинути. Є також кілька більш звичних музеїв та галерей, як, наприклад, галерея Академія, де є багато різних робіт, але головною з яких є Давид Мікеланджело. Виглядає він ось так. Не плутайте з Давидом Донателло. Та, вони зовсім по-різному бачили одного й того ж персонажа. Це, що я показую, це копія, встановлена в центрі поруч з палацем Веккіо. І є ще одна така сама на площі Мікеланджело, звідки ми починали знайомство з Флоренцією. Що цікаво, так, це те, що помимо великих і визначних робіт, Мікеланджело також залишив легесеньке графіті 500-літньої давності. У Луврі зберігається ось такий малюнок, намальований Мікеланджело, і під ним є підпис. Хто б коли подумав, що це створено моєю рукою. Це музей, де стоїть оригінал Давида. Ось там от копія Давида. А ось тут його лице. І оригінально, колись, давним-давно, то справжня статуя Давида стояла не всередині, а саме ось тут, куди дивиться це лице. Тобто, практично ідентичне лице дивиться на скульптуру Давид, яку зробив Мікеланджело, а на малюнку натякаючий підпис. І це стоїть просто як бик у всіх на очах. Попри це проходить тисячі туристів щодня, і практично ніхто не помічає та не знає про це. Окрім палаців, галерей, музеїв та храмів, тут є ще кілька вишуканих місцин. Наприклад, найстаріша аптека у світі. І так, це всередині аптеки. Вона називається Санта Марія Новелла і була відкрита ще у 1221 році. Вона не є першою, скоріше за все, але вона є найстаріша, яка досі функціонує. Ну і інтер'єр, звісно ж, на висоті. Зараз це вже майже фешенебельний заклад недешевих парфумів та одночасно музей. Вони взагалі ще дуже давно переформатувались під парфуми. І ще у 16 столітті створили Acqua della Regina для Катерини де Медичі. Сьогодні досі можна придбати цей парфум, виготовлений за тим же рецептом. А з музейного – це різні баночки, колбочки і багато рецептів, записів та фото. Нічого космічного, але все рівно найстаріша діюча аптека у світі, яка виглядає як міні-галерея або театр. Інший заклад, який трошки ламає звичні уявлення, є бібліотека. Вона не є найстарішою чи ще чимось визначною. Просто бібліотека, яка заодно і кінотеатр, і книжковий магазин, і кафешка, і коворкінг. Тут повністю вільний вхід, нічого платити чи купувати не потрібно. Серед іншого, тут є кілька артефактних сторінок записників Да Вінчі та його учнів, які сюди задонатили різні меценати. Просто затишне місце, де можна перепочити від вуличного шуму. А дехто справді приходить сюди попрацювати, що мене трошки здивувало, якщо чесно. З переоціненого я тут для себе знайшов 3 речі. Перша – це Понте Веккіо. Міст, який є історично цікавий, колись важливий, унікальний тим, що на ньому є будівлі. Дуже відомий в інтернеті, в інстаграмі і у різних гідів, і геть не цікавий насправді. Сьогодні це, по суті, вуличка з ювелірними магазинами, з нереальною націнкою. І ще багатьма вуличними розводілами. В цей час їх вже мало, бо холодно, і більшість повертається до вічно теплих країв на сезон. По суті, просто магазини з натовпом, це і все.
Друга річ – це так звані автентичні флорентійські шкіряні вироби. Насправді, пальонки рівня AliExpress або й гірші. Різних точок є багато по місту, а для туристів, які ще й наймають гідів, є цілий базар. Майже все це, власне, не шкіряні вироби з Африки. Але ваш гід, звісно ж, наплете вам, що це найвища якість. Навіть не думайте, беріть, його син таки самі носить. І зразу поруч третя річ – це флорентійський ринок. Колись це справді був звичайний базарчик, де можна було купити місцеві речі, продукти чи готову їжу. Зараз це просто чергова точка, куди зводять туристів і продають їжу за ціною близькою до ресторанів біля Дуомо. І щодо цих ресторанів, у центрі на найкращих локаціях. Може здати, що тут ціни в рази вищі, ніж десь на окраїні міста, але на диво це не так. За їжу тут, у центрі Флоренції, я не платив навіть на 20% більше, ніж на окраїні цього міста чи у випадковому селі десь по дорозі з міста до міста. А так як я хворів, я вирішив, що найкращою ідеєю буде вибивати клин клином, тому пішов шукати джелато. До речі, важливо трошечки пошукати класне місце для того, щоб з'їсти смачне джелато, а не просто якесь супер пересолоджене морозиво. Бо тому що я натрапляв і на таке у Флоренції. Морозивоподібні продукти були ще у древніх цивілізаціях Єгипту і Месопотамії, а перси придумали сорбет. Але у середньовічні часи араби принесли сорбет на Сицилію, це розкішний острів у Італії. Надихнувшись сорбетом, флорентійський архітектор Бернардо Бунтоленті винайшов сучасний рецепт джелато. Як архітектор він не прославився, але хоч щось. Катерина де Медичі полюбила цей десерт і повезла його у Францію, де його почали продавати у ресторанах і комерціалізувати. На завершення розкажу про дві інстаграмні фішки Флоренції. Перша – це винні віконця. Виглядає це дуже класно і унікально. За ними зазвичай стоять ресторани чи кафешки. Ці винні віконечка беруть початок ще у 16 столітті і були зроблені саме для продажу вина. Але наступного століття почалася чума, і тоді вони набули реальної популярності. Адже це був чи не єдиний спосіб продавати щось безпечно. Потім воно все забулося і закинулося на кількасот років, аж до коронавірусних часів, коли місцева влада зрозуміла, що є ось такий класний древній спосіб все продавати. Тому вони знайшли всі ці віконечка, зробили карту з ними для туристів і відкрили. Наразі їх є 150-170 штук у Флоренції. І можна придбати через віконце вино, а віднедавна ще й каву. Ніби і туристична замануха, але справді цікава і має якесь історичне підґрунтя, та ще й пригодилась кілька років тому. Інша фішка – це афокадо. Це по суті джелато, виставлене по кутиках і залите гарячим еспресо. І як обіцяв на початку Флоренції, повернемось до площі Мікеланджело. Тепер вже на захід сонця. Це найпопулярніше для цього місце у Флоренції. У тепліші часи тут збирається ще в рази більше людей і триває кількагодинна вечірка під живу музику. Це був мій не перший і не останній візит до цього міста. Якщо хтось колись збирається у Італію, то з міст раджу обирати саме Флоренцію. На створення подібних випусків у мене йде 1,5-2 місяці. Вони дуже довгі, насичені інформацією та подіями. Але при цьому більшість речей залишається за кадром, а також немає можливості якогось живішого спілкування з вами. Тому я створив новий канал. Там я викладатиму коротші відео з контентом, який переважно не попадає у основні випуски. Так би мовити, показуватиму життя за кадром.
Хоча тривалість буде коротшою, вони будуть регулярні. Постараюсь 2-3 відео на місяць. А наразі повернемось до Італії. Hey. Ciao. What's his or her name? Noce. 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 Who's tu? Ходи сюди. Бодрик. Ха-ха, я знав, що ти не Ночі, а Бодрик. Так, коли я подорожую, то, очевидно, мушу десь ночувати. Дуже часто це палатка, якщо це природа і кемпінг недалеко. Або буває хостел, якщо велике місто, щоб подешевше. А коли щось таке посередині і немає ні кемпінгу, ні хостелів, то я шукаю ферми. У Італії таке називається агротуризмом. По факту, щось трохи дорожче, ніж хостел, але точно дешевше, ніж звичайний готель. В одному з таких я й вирішив розказати про традиційний італійський сніданок. Приблизно ось так виглядає італійський сніданок. В першу чергу це, звісно, кава. Може бути капучино, латте, макіато, еспресо найчастіше. Далі це дуже солодко і дуже не по-українськи. Найпоширенішим, що вони їдять на сніданок, є ось такий майже круасан. Це називається бріош. Виглядає як круасан, смакує подібно до круасану. Там є тільки різниця в складниках. Здається, що в Італії вони не додають масло. І що цікаво, тут можуть бути різні начинки, а не тільки як французький круасан, супер-супер плейн, без нічого. І як вони його споживають, це беруть кусочок, вмокають в каву і їдять. А також досить часто на сніданок вони їдять ще йогурт з фруктами. Ну і вже крайній варіант, якщо нічого з того нема, то просто беруть хліб і різні намазки. Це кардинально відрізняється від українського поняття сніданку, чи в принципі взагалі майже будь-якої європейської країни, але це вони їдять. Чи це корисно? Ні. Чи це смачно? Більш-менш так. Чи я би так зміг? Ні. Я більше люблю українські сніданки. Але так вони їдять, така в них культура. Для італійців кава – це не просто напій, який десь колись п'ють, щоб збадьоритись. Це ціла культура та традиція. І навіть є нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО, як український борщ. А зараз перейдемо до третього, останнього міста з так званого «золотого трикутника Італії». Але щоб завершити тему італійської кави, скажу, що кава існувала і вживалась давно, але була тяжко доступна і тільки для обмеженого кола людей. Але з розвитком торгівлі та технологій все змінилось. Особливо важливим пунктом стало винайдення парових кавомашинок. Перша еспресо-машинка була винайдена недалеко від Мілану, а саме тут, у місті Турін, у 1884 році. Але саме тут, у Мілані, у 1901 році, Луїджі Базера трошки покращив дизайн і запустив перше комерційне виробництво еспресо-машинок. Слово «еспресо» деколи путають з «експресо», особливо в Америці. Причина проста. Через кілька років після патентування Луїджі Базера продав свій патент іншому міланійцю Павоні, який мав гроші і зміг це розкрутити до міжнародних масштабів. Коли ці машинки завезли в Америку, їх називали «експресо» від «експрес», тобто швидкий. Бо цей метод справді був швидкий порівняно з старим. Інша причина є англійське слово латинського походження «екстракт», що означає витяжка чогось з чогось. Обидва варіанти правильно описують процес, але оригінальне італійське слово є без ікса. Ця помилка настільки поширена, що навіть у деяких англійських словниках пишеться з іксом. Espresso. Але правильно говорити еспресо, що походить від італійського терміну, який означає видавлення, витиснення або витягування. Трошки запутано, ну але як є. Все-таки це італійська штука. І раз ми вже в Мілані, а це є найдорожчим містом Італії, саме тут я вирішив поговорити про ціну кави у цих краях. Я дещо не розумію про ціноутворення у Італії. З однієї сторони, Мілан – це найдорожче і найбагатше місто тут. З іншої сторони, навіть тут, в самому центрі, можна спокійно зайти у кав'ярню і купити капучино за євро 50. І ще якусь випічку теж за євро 50. Якщо піти в якийсь побагатший ресторан, то це ціна максимум буде там 3 євро. Але євро 50.
Євро 50 – це станом на зараз приблизно 60-65 гривень. Наскільки я знаю, в Україні не можна купити капучино у великому місті за такі гроші. Я з Івано-Франківська і щойно зайшов перевірити, скільки коштує капучино у кав'ярні, в якій я колись досить часто брав каву. Там вона коштує 105 гривень, тут 65. Напишіть, чи можна у вашому місті купити капучино дешевше, ніж я купив у Мілані. І саме капучино з молочком, з піночкою, а не американо чи еспресо. Це Мілан, одна з 4 столиць моди. Це місто є набагато давніше за Флоренцію. І прям на дуже багато давніше за Венецію. Йому вже більше 2600 років. Але, як і з Флоренцією, періодом розквіту цього міста є Ренесанс. Це місто відрізняється від решти Італії. Я не спілкувався там з багатьма італійцями, але ті 10 чоловік, з якими я спілкувався, казали приблизно мою думку. Мілан виглядає більше як Австрія, Німеччина або щось подібне в ту сторону, але геть не італійське. Це не обов'язково погано, адже багато у чому це місто є топовим у Італії. По-перше, це мода. Prada, Versace, Armani і ще десятки інших брендів базуються саме тут. І хоч я мега далекий від високої моди і ставлюсь до неї непривітно, я розумію, скільки це коштів приносить місту та його мешканцям. По-друге, це технологічність. Окрім того, що Мілан є частиною золотого туристичного трикутника Італії, він також є одним з кутів індустріального трикутника Італії. Інші 2 кути цього трикутника – це міста Турін та Геноя. Ці 3 міста складають майже 20% всієї економіки Італії. А якщо врахувати ще їх околиці, то буде 35%. Найбільше, звісно ж, виділяється Мілан. ВВП цього міста, яке не є ні столицею, ні найбільшим містом, становить 10% від всієї економіки країни. Для порівняння, Рим, який є столицею у звичайному розумінні, а також туристичною столицею, з населенням в 2 з копійками рази більше, ніж Мілану, при цьому відсоток від загального ВВП країни має менше. Економіка міста дуже різноманітна та продвинута. Одна з топових у всій Європі, не те що в Італії. Тут є і фондова біржа, кілька банків, наукові центри, телеканали, заводи, туризм. Одним словом, не бідують. І на відміну від багатьох італійських міст, туризм тут далеко не вирішальний, він навіть не в топі. Тому для звичайного туриста, як я, тут трохи мало всього і нудно. Тут є кілька районів з різними висотками. Але найвідомішими є, звісно, ось ці 2 вежі позаду мене. Це Боско Вертікале. 2 житлові будинки, які українською називаються вертикальний ліс. І ліс – це навіть не дуже перебільшення, адже та кількість дерев, кущів та рослин, які на них знаходяться, еквівалентні 20 тисячам квадратним метрам лісу. Це дуже класний і, головне, успішний урбаністичний проєкт. Він є не тільки екологічним, а й економічним прикладом того, що можна будувати щось прогресивне. Вся ця рослинність допомагає зберігати нормальну температуру зимою, а літом охолоджувати до приємної. Ну і як бонус, тут живе велика кількість комах та птахів, які зазвичай взагалі не з'являються в районах висоток. А можливість жити у такому будинку коштує приблизно від $15 тисяч за метр квадратний на найнижчих поверхах без виду. І йде до кілька мільйонів доларів за квартиру, яку там повище з панорамним видом на Мілан. Тепер давайте про більш звичні туристичні речі. У Флоренції були Медічі, а у Мілані такою родиною були Сфорца. І якщо у Медічів був палац Піті, то міланські герцоги мали масштабніше житло. Тож це палац Сфорца, така собі фортеця у центрі міста. Досить непогано і цікаво. Вхід сюди безкоштовний і більшість людей приходить просто прогулятись. Всередині є музей, який вже платний і не дуже цікавий. Єдиний цікавий експонат – це ось ця статуя. Це остання робота Мікеланджело, над якою він працював 12 років аж до своєї смерті, так і не встигнувши закінчити її. Також у цьому місті є, мабуть, найвідоміша робота Леонардо да Вінчі. Ну добре, може трошки менш відома, ніж Мона Ліза, але то маленька картинка, а тут є ціла велика фреска, 4,5 на майже 9 метрів. Знаходиться вона у ось цій церкві. Вхід у саму церкву безкоштовний, але кімната з фрескою розташована у бічній частині, яка є музеєм з контрольованим кліматом та освітленням, щоб зберегти фреску. І вхід туди вже платний. Квиток відносно дешевий, але коли я був там приблизно 1 жовтня, то до кінця року не було жодного вільного часу. Так, взагалі 0. І так аж на 3 місяці.
Не скажу, що я цим здивований чи не знав, що так буде. Я просто мав малесеньку надію, що зараз не сезон і буде трошечки по-інакшому. Але справа в тому, що тут просто банально працюють перекупи. Як тільки з'являється список вільних дат на наступні 3 місяці, зразу все розкуповується. І щоб потім потрапити сюди, туристи змушені купувати у них там за 40, 50, 60 євро, а не за 15-18 у касі. Це тільки за квиток націнка у кілька разів. Але також ще додатково треба заплатити за послуги гіда, який вам нічого нового не покаже і не розкаже, бо там є буквально одна фреска. І вийде 100-150 євро в залежності від сезону. Інша дещо розчаровуюча річ у Мілані, пов'язана з Да Вінчі, є канали. В інтернеті розписується як Міланська Венеція, надкрасива та ще й з самим Да Вінчі спроєктована. В реальності ж виглядає ось так. Ну, як на мене, таке собі. Все-таки канали – це фішка Венеції, а не Мілану. Ну і щоб закрити тему Да Вінчі, скажу, що у цьому місті є взагалі невідомий і далеко на околиці міста ось такий кінь. Нічим не особливий, але деталізований і дуже великий. Прям кінський кінь. В загальному місто складає позитивне враження. Тут є немало зелені і кілька парків, один навіть досить великий. Для нас це є очевидним і обов'язковим, але для італійських великих міст це рідкість, принаймні для великих туристичних міст. І навіть головний торговий центр, який називається Галерея Віторіо, є справді красивим. Нічого цікавого, але однозначно красива архітектура, цікава підлога і ось такий бик, якому точно не до вподоби дурашні традиції Мілану. Ну, але на щастя то на щастя. Дуже часто тут буває людно і черга, тому можна побачити, як деякі люди просто крутяться на інших знаках. А зразу поруч з цим торговим центром знаходиться головна історична пам'ятка цього міста – Міланське Дуомо. Це найбільша та найкрасивіша базиліка у Італії, яка точно варта уваги. По-перше, вона просто надзвичайно масивна. 5-та за величиною у світі та 1-ша у Італії. Вміщає в собі 40 тисяч людей. Це лише на четвертину менше, ніж вміщав в себе стадіон Донбас-Арена. На побудову цього храму пішло майже 600 років. І якщо враховувати всі деталі, то це ще швидко. Це настільки великий і дорогий проєкт, що його просто фінансово не могли стягнути місцеві правителі. Адже крім розміру та деталей, майже все це ще й зроблене з білого мармуру. І вони змогли закінчити цю церкву тільки тоді, коли Наполеон Бонапарт захотів коронувати себе саме у цій базиліці та спонсорнув завершення будівництва. Тут немає такого купола, як у Флоренції, але зате ця церква ще й вражаюча зсередини. Тут є 52 стовпи. Просто гляньте, наскільки маленькі люди на їх фоні. Вітражні вікна з цілими історіями в кожному скельці. Навіть лише самі двері мають купу людей та деталей в собі. Також тут є астрономічний годинник, який досі функціонує. Серед іншого є найбільший у Італії орган, який складається з 15 тисяч труб, але на фоні такої церкви він майже непомітний. Також є кілька статуй, але мені цікавою була лише ось ця. Це статуя святого Варфоломея, яку створив Марко де Гратте майже 500 років тому. На перший погляд нічого унікального, але ось та накидка на плечах і поясі – це не накидка, а шкіра. Його шкіра. Це зроблено тому, що апостола Варфоломея вбили особливо жорстоко. А саме зняли шкіру, а потім відрубали голову. Зовні ця церква ще красивіша, як на мене. І щоб роздивитись поближче, я навіть вирішив піти на дах. Хоч і політав дроном, і зазвичай жалію гроші на таке. Можна за 20 євро йти пішки 250 сходинок. Або за 25 євро виїхати більшу частину ліфтом. Я ж, звісно, зекономлю 5 євро. Шлось тяженько, але 5 євро – то половина піци. На даху досить людно і надовго немає бажання затримуватись. Але полюбуватись мистецтвом хоч кілька хвилин хочеться.
Ця церква має 3400 статуй, 135 гаргулій та 700 фігурок людей. До речі, серед них десь тут на даху є і статуя Наполеона, яку поставили на знак вдячності за гроші, які він дав на завершення будівництва. Завершення це трошки відносно, бо така махіна потребує постійних реставрацій, які тут не припиняються взагалі ніколи. А на вершині цього всього є 4-метрова статуя Марії, в честь якої ця церква і названа. Дуже багато років жодна будівля у Мілані не могла бути вищою за цю статую. Але з часом вони знайшли вихід, як продовжити розвиватись, але шанувати традиції. Тепер вони встановлюють подібні статуї Марії на всіх будівлях вищих за Міланське Дуомо. Це було останнє місто у цьому відео. Тепер давайте рухатись до природи. Для більшості людей Італія – це в першу чергу море, острови, пляжі. І більшою мірою це так. Але ця країна також має гори. І не якісь простенькі, а Альпи. Найвища гора Європи є Монт-Бланк. Вона знаходиться на кордоні між Францією та Італією. Гора, яку ви скоріше за все десь колись бачили у житті, як мінімум на шоколадці, теж розташовується у Італії, на кордоні з Швейцарією. Але у обох випадках італійська сторона менш відома, менш цікава та має менш розвинену інфраструктуру. Італія, хоч і є в 2 рази меншою за Україну, завдяки своєму географічному розташуванню може мати одночасно гарячі пляжі на півдні з температурою плюс 30 та лижний сезон, відкритий вже у вересні із мінусовою температурою на півночі. Це ще не найвища частина італійських гір, але з тих повищих. Це гора Червіно, більш відома як Матерхорн. Тут працюють підйомники, які за досить грубі гроші, але вивезуть вас на найвищу у Європі гірську станцію. Ця станція називається Матерхорнський льодовиковий рай. Розташовується на висоті 3883 метри і слугує як лижний курорт та водночас трошки екскурсійний. Дорога наверх складається з 3 підйомників і радять на кожній зупинці вийти і почекати хвилин 10-20 на мінімальну акліматизацію. Але я приїхав сюди запізно і навіть при тому, що не чекав на зупинках, мав тільки 30 хвилин наверху. Бо в цей час року останній спуск вниз був або в 3-й, або в 4-й годині. І, на жаль, це далось знаки. Щось мій організм не дуже стягується, різкий перепад висоти, і вже трошки болить голова і навіть крутиться. В сумі трошки менше години пішло на добирання. Далі ми потрапляємо в Швейцарію. Так, ось такий от кордон між цими країнами тут. Тут є класна гірська кафешка, кінотеатр, де крутяться ролики про станцію, льодовики та гори, і кілька додаткових підйомників у різні точки місцевості. Один з них веде вниз у Швейцарію. І з нього якраз відкривається вид на ту відомішу сторону гори Матерхорн, яка використовується як логотип для цієї шоколадки. Окрім розкішних видів на гори та озера, тут є й льодовик. Власне, через нього й назва підйомника та станції. Температура тут зразу опустилась, не знаю на скільки градусів, але якщо там мені було тепло, то тут просто ніс закладений з перших секунд, вуха змерзли, а я навіть шапки не взяв. Вхід безкоштовний і, як мінімум, на один раз дуже цікавий. Я вперше був всередині льодовика і відчуття були дивні. У мене немає клаустрофобії і я цілком комфортно почуваюся у якихось закритих приміщеннях, але тут все відчувалось інакше. На жаль, це не такий великий і класний льодовик, як десь в Антарктиці. Цей поменший і менш інстаграмний. Але то наразі. З часом він взагалі зникне, як і деякі інші льодовики, які ще недавно були тут недалечко. Хайлайтом була ось така гірка у льодовику. Is it clear? Yeah. It's clear? Yeah. 3, 2, 1. Is Nick. 2, 1. Go. Thank you! Було б трошки більше часу, я би тут разів 100 з'їхав. Це було прикольно. А особливо те, що всередині видно колір льоду такий класний. Ще тут дуже велика проблема з киснем.
І я задихався не від того, що походив сильно чи що, а просто від того, що не вистачає повітря. Всі ці льодовики та вершини слугують кордоном між Швейцарією та Італією. І коли вони про них домовлялись, вони трошки не передбачили, що через глобальне потепління льодовики будуть танути та трошки рухатись. Відповідно, у 2024 році Італія та Швейцарія почали домовлятись і погодили новий кордон між своїми двома країнами. Існує така бездіяльна зараз організація, як ООН. Але задумка її створення була правильна. І один раз це навіть врятувало планету 35 років тому. На станції Фарадей, сьогодні Вернадського, науковці виявили діру у озоновому шарі, яка утворювалась через те, що люди використовували певні хімікати, які дуже швидко знищували цей озоновий шар. Ще років 10-20 у такому темпі, і ніхто б не зміг вийти на вулицю, бо був би опромінений. Тоді, у 1987 році, ООН зібрався. І єдиний раз у історії усі країни домовились та дотримались угоди не використовувати кілька хімікатів. Назвали це Монреальським протоколом. І його ратифікували усі 198 країн. Завдяки цьому озоновий шар почав відновлюватись і за планом повністю відновиться до 2060 року. А вдалося це завдяки тому, що на станції проводились багаторічні дослідження і спостереження, які ведуться і по сьогодні. Адже якісь дійсно важливі і великі зміни можна побачити тільки з часом, і тільки якщо вести безперервне спостереження, що є неможливим без медичної підтримки мережею аптек-подорожник у рамках проєкту «Перша полярна аптека» тієї самої станції Фарадея, яка сьогодні є українською станцією Вернадського. А наразі давайте повернемось до Італії. Лижникам та сноубордистам тут є чим зайнятися на цілий день. Але простим пішоходам, поза льодовиком, оглядовими точками та кафешками на кожній станції робити нічого. Такі гори, звісно, вражають та заворожують. Але я особисто надаю перевагу горам, по яких я можу спокійно погуляти. Тому перейдемо до іншої частини італійських Альп, а саме Доломітів. Я спустився вниз вже не спішучи, з зупинками на кожній станції та насолоджувався краєвидами. По дорозі до інших гір заїдемо на два озера, які досить цікаві та красиві. Це озера Комо та Гарда. Почнемо з озера Комо. Це третє за величиною озеро у Італії і одне з найглибших у Європі. Досить велике, має 146 квадратних кілометрів площі. Навколо є десятки сіл та містечок, але три найпопулярніші є Меладжіо, Беладжіо і Варена. Якоїсь кардинальної різниці між ними насправді немає. Беладжіо найбільше, Варена має міні-замок, а Меладжіо найтихіший. Всі три містечка є красиві та затишні, коли немає натовпу туристів. Гарні будиночки, вузькі вулички, багато ресторанчиків та готелів. Коли я там був, то вже був не сезон, тому людей було терпимо багато. Але суть всіх населених пунктів навколо озера – це обслуговувати туристів. Тому, якщо з цим наперед змиритись, а не шукати автентичності, яку можуть рекламувати в інтернеті, то ви не розчаруєтесь тут. А добирання між цими містечками може зайняти або 1,5 години, якщо їхати по дорозі, або хвилин 15, якщо по воді. Звісно ж, я вибрав по воді. Тим паче, що це дуже навіть доступно по ціні для цієї місцевості. Всього 3-5 євро за одну переправу. Для тих, хто не рахує гроші, є водяне таксі, яке коштує 450 євро за годину. Для тих, хто попростіше, є групові човни по 25, 50, 70 євро. Але, як на мене, це недоречно, коли є варіант за 10 євро в сумі поплисти до всіх трьох містечок і вернутись. Я дуже люблю плавати на кораблях, паромах, фері та човнах. Особливо, якщо це не надто довго і з гарними видами. А тут вони саме такі. Дорога до замку у Варені досить гостра вверх, але так як у мене була компанія, то мені було не сумно. Ви в коментарях питалися, з ким я подорожую, хто там тримає камеру, допомагає знімати. Ось вам відповідь. Чао. Шановний гіде, ви точно знаєте, куди ведете? Добре.
Іду. Замком це можна назвати тільки з натяжкою. Це більше як руїна міні-замку. Вхід на територію коштує дешево, але і того не вартує. Є кілька іграшкових обладунків, 2 кімнати з тими ж іграшками та лялькою і хеллоуінські декорації. Хоча декорації ще куди не йшли. Найдурніше це невелика клітка з великою совою всередині. Для чого – незрозуміло. Це не є звіринець, не зоопарк і нічого в цьому дусі. Але покажу вам набагато кращий замок на озері. Для цього перейдемо до озера Гарда. Це найбільше озеро Італії – Гарда. А це замок Скалігеро. Якщо тут є фанати перших частин ігор Stronghold, то вони погодяться, що цей замок виглядає ніби витягнутий з тієї гри і вставлений сюди. Він розташовується прямо на озері Гарда і являється єдиним проходом на такий острів чи півострів, не впевнений, як правильно це назвати. Йому понад 700 років, і він дуже гарно збережений. Коробка, стіна, гавань. Максимально простий і практичний. Все, щоб легко захищати себе і поселення позаду. Це поселення теж дуже красиве і цікаве, щоправда, спрямоване на туристів. Але у випадку, коли все озеро таке, це, мабуть, нормально. Я знав, що тут нічого цікавого більш ніж на 2 години, тому не мав високих очікувань і не був розчарований. Особливо приємно було побачити такий знайомий знак. Львів'яни, скоріш за все, теж впізнали. Туристи сюди приїжджають як автобусами, машинами, так і напряму кораблями та малими човнами. Озеро достатньо велике, щоб різні віли пропонували в оренду човни замість машин. І тому є ще й човнотуризм між усіма селами та містечками навколо озера Гарда. Також тут є кілька музеїв, водних розваг і багато ресторанів. Але для мене найкращою атракцією була звичайна кількагодинна поїздка навколо озера з видами. Це все, звісно, непогано. Але найкрасивіші озера Італії знаходяться в горах, тому саме туди ми зараз і поїдемо. У Італії є 60 ЮНЕСКО об'єктів. Це можуть бути як окремі будівлі, так і цілі райони міст. Культурні нематеріальні речі, як кава чи борщ, а можуть бути природні. Саме таким природнім об'єктом ЮНЕСКО і є Доломіти. Насправді, саме звідси і починалась моя поїздка Італією. Але так як це найкрасивіша місцевість, у якій я коли-небудь був, я вирішив залишити це на десерт. Я приїхав на паркінг до одного озера десь у 2 годині ночі і спав прямо в машині кілька годин, так як я хотів бути на сході сонця, а до нього залишилось недовго. Це озеро Браєс. При тому, що до сходу сонця залишалась ще година, тут вже займали найкращі місця для зйомки. І підходили вони до цього явно професійніше, ніж я з своєю мінікамерою. У моєму відео про Канаду я показував озеро Морейн, яке є не менш красивим за це і не менш туристичним. Тому як там, так і тут потрібно приїхати сюди дуже рано, щоб насолодитись цим місцем, а не зненавидіти його. Особливо красивим сходом сонця тут навіть не пахло, але озеро мені все одно сподобалось, і я пішов прогулятись навколо. Час від часу провиднювалось сонце, але частіше було хмарно.
Коли я повернувся, тут вже почалась інстаграмна пародія на красиву природу. Навіть не сезон був величезний натовп. Всі штовхаються і лізуть один одному в кадр. Черги, щоб просто пройти повз щось. І купа людей, які підходять до туристів і намагаються щось втюхати. Я таке не дуже люблю, тому швиденько поїхав далі. У сумі я провів тут 6 днів, потім перерва на Верону та Болонью, і після того ще 4 дні. І якщо чесно, я б тут провів всі 30 днів, якщо б не треба було їхати знімати решту Італії. Це озеро є одним з дуже популярних інстаграмних місць у Доломітах. Таких тут є десятки, і всі я, звісно ж, не покажу. Але природні інстаграмні місця, на відміну від міських, зазвичай не розчаровують. Треба тільки підібрати правильний час і погоду. Можна вічно говорити про Альпи і їх красу, але я краще мовчки покажу вам їх кілька хвилин. Кілька ночей я спав на кемпінгу, але в цей час року більшість з них вже закриті, а ті, що відкриті, були 1,5-2 години їзди від цікавих мені місць. Тому кілька разів я спав у палаці в горах, хоча за планом це й заборонено. І це навіть бачили місцеві паркові рейнджери, але нічого мені не сказали. Ціле літо і до початку жовтня у цих горах працюють туристичні притулки – рефуджіо. У Доломітах таких є більше 1000, але на момент, як я туди приїхав, я не знайшов жодного відкритого. Хоча читав в інтернеті, що кілька штук є круглорічні.
Дивлячись на всі ці гострі вершини, мене весь час тягнуло вилізти хоча б на одну і подивитись, чи воно справді так гостро, як виглядає знизу. Тож я поліз. Було гостро, і що ще гірше, камінці легко відпадали від скелі. Довелось довго і обережно пролазити місцями. Але це було того варте. Після цього треба було бігти до машини, поки не стемніло. А темніти починало вже о 6 годині. І щоб могти зупинитись та щось зняти і при цьому не застрягнути в лісі вночі, решту часу я біг. Біг, насолоджуючись осінніми кольорами, холодним свіжим повітрям та сідаючим сонцем. Більше у цій поїздці я кайфував від сонця тільки у підніжжя гори Тречіми. Цей гірський масив має 3 виражені гори, найвищим з яких є Велика Чіма, яка посередині і має 2999 метрів. Дроном тут літати буває ризиковано, але як на мене цей ризик оправданий. Ще раз нагадую за мій другий канал Міні-Мандри та Інстаграм, посилання на які будуть у описі під відео. Досить скоро я лечу у зовсім новий для мене куток світу і буду мати багато контенту, щоб з вами ділитись. А наразі дякую за ваш перегляд, вподобайку та коментар. І до зустрічі у нових мандрах.